Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Як і обіцяли, переходимо до останньої на сьогодні теми. Ця тема буде стосуватися мистецтва. І ми вітаємо гостей нашої студії. Це Ірина Антонович, журналістка, а також Валерій Ільщинський, член Національної спілки фотохудожників України. І я вже анонсувала на початку програми, що будемо говорити про проєкт «Почути серцем». На цьому тижні, я знаю, що ви його презентували, це був творчий вечір. Розкажіть, будь ласка, з якою ідеєю ви його проводили і хто на нього завітав? У мене з'явилася пісня «Почути серце». Я минулого разу співала її у вас, про те, як, на жаль, не зустрілися два молодих закоханих серця через війну. І в мене з'явилася ідея створити такий вечір. Ми так рідко бачимося в цьому місті, в великому мегаполісі, а хочеться всіх побачити і почути. І ми інколи в цьому гомоні не чуємо інших, що вони думають, як вони прагнуть жити, а тільки слухаємо себе. Так от, почути і серце людини, яке біля тебе, почути, до речі, серце тієї людини, яка навіть через лінію розмежування від нас, і навіть яка з нами, до нас з недобрими намірами ставиться, все одно намагатися почути це серце, чому вона так ставиться. І третє – це почути своє серце, повернутися до себе, того справжнього, першого, яким ти був молодим, юним, що ти хотів, які в тебе були мрії, потім ти змінився. Так ось треба повертатися і ставати таким же оптимістичним, гарним, світлим. І ставати собою. Пане Валерію, ви теж вирішили долучитися до цього вечора. Розкажіть, будь ласка. Да, діло в тому, що наше творчеське об'єднання «Київ Фотосхол» уже несколько лет очень плодотворно работает с музыкантами, с бардами, с поэтами. И в современном мире искусство сейчас развивается многовекторно, синтезируются разные направления. И вот мы тоже стараемся экспериментировать, потому что визуальная составляющая и литературная и музыкальная составляющая, они дают более сильный эффект, дают интересный сплав восприятия. І якщо конкретніше, цей вечір ми спланували в такому ансамблі. Була пісня, бардівська пісня, і ми лунали пісні, і інших бардів відомих. Також були твори фотохудожників, фотографії чудові, присвячені жінці. І називалася ця виставка «Маленькі жіночі історії». Якщо ми вже згадали фотографії, у нас є певні роботи, ми зараз їх можемо вивести на екран і показати нашим глядачам. Давайте трошки єдине, що розступимося, щоб було видно. Так, це ваша робота, так пане Валерію? Так, да. «Маленькі жіночі історії». В кожному такому портреті, в кожній фотографії ми намагалися розказати о судьбі, о характері жінки, о том, как все в этом сложном нашем мире сейчас происходит непросто. Но вместе с тем... Это ваша фотография? Это я. Так. Далее, будь ласка. Вместе с тем, вот мы всегда, мужчины, всегда любим и хотим для женщин сделать много прекрасных, хороших, интересных событий, і таке событие от і получилось. Це жінки різних професій, наскільки я розумію. Кожна жінка – це цілий світ, і от вона про щось думає, мріє, вона така особлива, в неї своя якась жіноча історія. Так от, крім фото, робіт, які ось зараз ви бачите, ми ще запросили дизайнерку Лесю Рябову, яка розписує шовк, яка розписує також оксамит, і вона дуже також цікава, назвала свою колекцію «Флора», і там такий ансамбль був представлений, тобто і текст, стиль, і пісня, і фотографії, і прийшли люди, все це могли роздивлятися, спілкуватися. І взагалі це була ода весні, ода жіночій красі, і взагалі ода жінці як такій, яка може все гармонізувати в цьому світі. І ще фото продовжують. Так, ще Іван Лисюк, це мій колега, мій друг, з яким ми вже зробили, я вже перейшов на українську. Так, це чудово. З яким ми зробили вже багато проєктів.
проєктів, і цей проєкт теж він приймав участь, і далі будуть його роботи. Він дуже цікаво фотографує в класичному стилі. У мене трошки такий експериментальний стиль. Це, до речі, Валерія фотографія. Да. Бачите, подвійна експозиція, коли жінка наклалася на от зображення природи, і це тоді містика така з'являється, філософічність. А у Івани більше реалістичні фотографії. Тобто це виставка, фотовиставка двох фотографів. Івана Лисюка, молодого фотохудожника, починаючого. Да. Валерій вже досвідчений, член спілки фотохудожників. І тут теж ми бачимо. Це також ось ці експерименти з подвійної експозиції. Це те, про що Валерій говорив, що зараз дуже багато експериментів. От арт-фото. У нас це цілий ще непізнаний великий пласт, який наші фотохудожники опановують, і є дуже багато цікавих особистостей. І наші експерименти підтримує Національна спілка фотохудожників України. От. І ми вдячні, що маємо таку змогу. І прийшли колеги-фотографи на цей захід. Вони теж зробили дуже багато фотографій цікавих. Так, це Елонора Трівігно, яка сама італійка, але тут на українському ґрунті створює такі причудові фотографії. Також Олена Жеронкіна, дуже гарний фотограф, Алекс Конченко і там ще інші фотографи. А це що ми зараз бачимо? Це ми бачимо вже твори Лесі Рябової, її дизайнерські роботи, її хустиночка така жіноча. Можна зав'язати цей шалик. А бачите, це вона теж. Тут жирафу зобразила, і це ж нині екологічна відповідальність. Це у всьому світі дуже поширено нині, коли зображаються тварини, світ фауни, флори. І звертається увага так, на цей аспект. Звертається увага саме на це. Але у Лесі, бачите, ще й жіночі фігурки, силуети, такий стиль 30-х, стиль модерн, арно. Пані Ірина, ти так. була... Я також була в цій такій цікавій блузочці зі скрипочками. І воно мене також надихало, бо від костюму також залежить виступ. От. І от Леся також дуже гарно описалася. На жаль, вона сьогодні не змогла прийти, але я сподіваюся, що вона окремим разом... якось завітає, принесе разом вона обов'язково причудові свої роботи і тут покаже жіночкам. І це теж, так? Так, це, фламінго. Бачите, рожеві фламінго, які тут стають вже якимись персиковими, ще помаранчевими, як яскраві, дуже колір заходу сонця. Дуже. І, наприклад, вже фото частину ми зрозуміли, будемо так вважати, ще тривають фотографії у нас на екрані, але я так розумію, що це вже останні з тих, що ми отримали від вас. Частина, яка стосувалася музики, звісно, так. Не можемо її обминути своєю увагою. Ну, я хочу ще, до речі, запросити киян, гостей Києва на цю виставку. Вона ще триватиме в Малій опері Дегтярівська 5. Завітайте, розглядайте, милуйтеся. Це дуже цікаве приміщення. Там співав ще колись Шаляпін, потім там вже був палац культури працівників трамвайно-тролейбусного депо. Так, і така сторінка в історії була. Малою оперою, і ці стіни на дихають. І я побачила це тьмяне приміщення, дуже цікаве, таке поетичне, і мені з'явилася пісня. Першою піснею мого концерту була, дуже гарна пісня була та Коджави «Ваше величество, женщина». Тьмою здесь все занавешено, и тишина, как на дне. Ваше величество, женщина, как вы решились ко мне. Тусклое здесь электричество, с крыши сочится вода. Женщина, ваше величество, как вы решились сюда? О, ваш приход, как пожарище, дымно и трудно дышать. Ну, заходите, пожалуйста, что ж на пороге стоять? Кто вы такая, откуда вы? Ох, я смешной человек. Просто вы дверь перепутали, улицу, город и век. Ця пісня також лунала на заході, вона, так? Вона його відкрила. Так. І я знаю, що, як ви вже сказали, виставка триває і буде поки що тривати. Всі бажаючі зможуть долучитися і подивитися ці роботи. Чи плануєте ви повторювати цей проєкт, якось його відформатовувати, змінювати, щось додавати? Що би хотілося? Ну, хотілося б, можливо, додавати нові пісні. Коли з'явилася та моя пісня «Почути серце», в мене, якби, я відчула новий подих в повітрі, як свіжа хвиля творчості. Хочеться писати, хочеться створювати нові пісні.
я повернулася до себе тієї молодої дівчини, яка виступала в студентських струнах з гітарою. Потім, на жаль, мене поглинуло телебачення, а ви ж знаєте, що зранку до ночі, і гітара моя стояла в кутку, забута. І потім я ось зараз хочу повернутися, мені знову хочеться співати, якась така поезія прокидається в душі. От, але свого боку ми вже плануємо якісь нові експерименти і сочетання виконання бардівського і такої візуальної проекції. Можна візуальну реалізацію. Тут подвійна експозиція, дуже цікавий жанр. Він новий, його опановує тільки зараз українське фотомистецтво. Що тут цікаве? Що тут немає жодного фотошопу. А фотохудожник вибудовує. Це природні. Він просто знає, що є подвійне зображення в самій фотокамері. І він спочатку створює одне, а потім одразу тут же під час зйомки накладає інше. І в цьому-то загадка, в цьому таємниця, потім фотошоп так не зробить, тому що це більш об'ємні фото, їх значно більше. Ось, ну, дивовижні просто фото Валерій Лещинський створює, і в нього вже плеяда ціла учнів. І вони теж можуть бути показані впродовж наступних виставок. А також постійно тривають фотовиставки, організовує якраз таке арт-об'єднання. От я вже буду скоро вчитись на гітарі грати, а Іра вже фотографує. Щоб була взаємозамінюваність, як російською кажуть. У нас ще 3 хвилини є. Я думаю, що варто буде закінчити нашу програму і весь наш інформаційний тиждень теж однією з ваших пісень. Так, ну чомусь спадає на думку сумна пісня, яку я написала при святу своєму чоловікові. Ми познайомилися, і він сказав, що в мене парфуми не як у Шанель. От, і це мене завело. Не Шанель, так сказав ти мені, і були ті перші зізнання твої, трохи дивні, тепер охопила журба. Де ті дні і де ті перші слова? Не король, не герой, але лицарем став, або ніхто так, як ти, не кохав. І з любові палац збудував ти мені, а з'являєшся в нім ти лише в моїм сні. Не сльоза заблищить на обличчі моїм, то Шанель краплина освітить весь день, коли промінь ранковий у ній спалахне. Відчуваю тебе, пам'ятаю тебе. Про вашого чоловіка ми теж розповідали в одній з наших попередніх програм. Ми присвятили теж йому фотовиставку, і він був одним з фотографів Майдану, ми пам'ятаємо це. І, до речі, ця фотовиставка вже пройшла, так? Так, вона вже завершилася, але сподіваюся, вона щороку буде діяти, і весь світ, можливо, не лише Україна, буде бачити ці фотографії і знати, який ми сильний, волелюбний народ. Дякуємо вам дуже за цю чудову програму. Можна передати так, привіт? Так, звісно. У мене в Криму живуть 2 тітоньки – Аліє і Айше. Якщо ви мене зараз дивитесь у місті Бахчисарай, надсилає палкий привіт з любов'ю. Знаємо, що Чорноморку в Криму є можливість дивитися, так. І щиро на це сподіваємося. Дякуємо вам наразі за цю розмову. Ірина Антонович, журналістка, а також Валерій Лещинський, член Національної спілки фотохудожників України, були гостями нашої студії програми «Важливо про», і на цьому ми завершуємо наш випуск. Дякую. Законопроект щодо прощення зміни до Кримінального процесуального кодексу та проект «Почути серцем». Такі теми ми обговорили сьогодні з гостями нашої студії. Побачимося вже у понеділок о 16-й годині, як і завжди, у програмі «Важливо про». До зустрічі!